Зранку на Думській площі зібралося близько сотні активістів. На пікеті майже всі патріотичні організації Одеси. Мітингувальників дві вимоги – терміново зібрати міську раду на позачергову сесію та визнати Російську Федерацію країною-агресором. Тричі міська рада міста Одеси не могла винести навіть на розгляд проект рішення про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так звані ДНР та ЛНР терористичними організаціями. І у патріотичного суспільства міста Одеси виникло відповідно дуже багато питань з цього приводу. І саме просте, чому вони це не зробили і досі. Мер до мітингувальників не вийшов. Замість цього лідерів пікету запросили до міського голови у кабінет. Пресу на кулуарну зустріч не пускали. Ви пішли? Зараз ми... Так, ми підемо, все-таки вийде. Я вийшов, вам мало що я вийшов? Ну, от, віце-мер вийшов. Якщо мені не довіря, то я можу зайти. Ні, нормально. Ну, тоді, якщо я вийшов, приглашаю вас. Перемовини тривали із півгодини, врешті-решт активісти та мерія пішли на компроміс. Російське питання розглянуть, от тільки не зараз, а аж 3 лютого. Вопрос буде винесен, і мер дав чітку оцінку і своїх дій, і сказав, що він не збирався препятствувати винесенню цього вопросу на сесію, і він тільки підтримує ці ініціативи. Після промови заступнику міського голови ледь не дісталося на горіхи. Адже в щирість мерії та учасників перемовин повірили не всі. Ось де я говорю, фрисі, а фрисі шкура продали. Тому що ви допустили. А що ви хочете провоцировати? Вийди всім всіх отсюда. Вони нас як лохов розводять. Брати, вони нас дурять. Які, я извиняюсь за выражение, рабочие группы? Есть в Одессе такое выражение «дешевый цирк». Вот сегодня это именно такой дешевый цирк. Некоторые лидеры общественных мнений напрямую, заведомо договорились о результате. Потому что то, что сейчас произошло, было, ну, видно было, что это было спланировано. Надо перед Новым годом людей успокоить, надо людям опять что-то пообещать, утихомирить, а там дальше будет видно. Наступної сесії активісти планують простежити, як депутати голосуватимуть по скандальному питанню і натякають, кожен обранець особисто відповідатиме за своє рішення. А поки що Одеса – єдиний обласний центр України, що не визнав російської агресії.